Львівські гаївки. Традиційні після Великодні гуляння триватимуть 5 та 6 травня у Шевченківському гаю і на площі Ринок. Це буде і парад капелюшків американський, це ми будемо шукати яйця традиційно, як це роблять в Європі, і багато новинок. Запрошую. В понеділок ми готуємо молодіжну етнодискотеку. Я думаю, це щось нового для Львова. Запрошую усіх, будуть молодіжні сучасні гурти. У Шевченківському гаю встановлять двометрову прикрашену вручну писанку. Саме біля неї можна буде обмінювати свої маленькі писанки на подарунки. Окрім того, на гаївках можна буде потанцювати та взяти участь у різних конкурсах. А от на площі Ринок львів'ян і гостей міста здивують святкуванням Великодня у європейських та американських традиціях.